рідненька або шаблюка сестриця. В даному випадку ви бачите польсько-литовську шаблю. Вона дуже довга і дуже важка. Таку шаблю використовували вершники. Ну, бачите, довга, навіть до землі торкається. Ця шабля має утяжеління, яке має назву ялмань. Бачите, на самому містику. Це для того, щоб найпотужніший рубляче-ріжучий удар був у цієї частини шаблі. Та й взагалі шабля загострювалась тільки десь на 30% від усієї довжини. Загострювалась тільки ось ця частина. Ця частина майже тупа, бачите, вона майже не загострювалась. Цією частиною тільки блокували або приймали ворожі удари. Ялмань також загострена. Для чого це було зроблено? Ну, по-перше, шабля для вершника. І якщо на галопі вривається вороже військо, поки зробив, взагалі розумієте, що ось так ніхто не рубав, так? Рубали або по колу, або ось по таким рухам, як вісінку, бачите? Зараз я вам це покажу. І якщо під час галопу вривається вороже військо, поки зробиш такий рух, другий рух, конь вже небагато ворогів приймають. Тому, якщо рубану ударив знизу, також вона загострена, також наносячи більш такі рублячі, ріжучі удари. Шабля – це більш досконалений меч. Меч у нас головний, важкий і тільки рубляче колюче. Шабля, вона ще й ріжуча, колюча. І бачите, як добре захищається, вона майже облягає контури усього тіла. Бачите? Зараз покажемо ще одну шаблю. Ось така. Це більш східного типу, десь Османська імперія. Вона легка, коротша, бачите, не торкається землі, дуже швидка, зручна і небезпечна. Зараз покажу декілька ударів, за допомогою яких використовувати цю шаблю. Взагалі треба розуміти, коли працює шабля, що треба не тільки махати її, або як там бити. Треба відчувати її і робити, якщо б'єш шаблею, то допомагати треба усім тілом. Ну, якщо б'єш зверху, найпотужніші удари – це зверху, коли б'єш ось таким чином, наносячи, роблячи рівніші удари. Коли б'єш, треба допомагати усім тілом, навіть допомагати ось таким присаданням. Якщо з цього боку допомагаєш ось таким чином. Знов-таки, працюючи по вісімкам або працюючи зверху. Ще удари небезпечні – це знизу, якщо шабля у віхор. Дуже небезпечний удар знизу поверху. Також можна бити з цього боку. Якщо це компонувати, то також можна захищати. Також, ну, ці удари знизу вони не такі безпечні, як небезпечні, як зверху. Ще два удара, які ворог майже не очікує ніколи. Це удар звідси, він такий незручний, але ворог його не очікує. Дуже швидкий і небезпечний. І знизу долар. Треба собі уявляти, що коли бачиш ворога, бачиш його тіло. І коли б'єш, ні в коєму разі не можна бити ось таким чином, заносячи далеку руку. Або таким чином. Дуже багато часу залишається незахищені частини тіла, в якій ворог може вдати. Тому, якщо працюєш з ворогом, шаблею треба працювати таким чином, щоб вона далеко за контур тіла ворога не виходить. Зараз покажемо, як за допомогою всіх підступних ударів, які я вам показував, можна ще захищатися. Ну, чому він такі удари використовує взагалі? Якщо не влучав з цього боку, щоб не робити ось такі довгі рухи по колу, якщо не влучав, відразу бив знизу, ще раз показую, якщо не влучав, щоб не бити зверху, не влучаєш, б'єш знизу, виходиш зверху. Якщо не влучаєш з цього боку, щоб не робити знов такі ось такі рухи, не влучаєш, б'єш і знов таки наносиш удар. Як захищатися можна за допомогою цих ударів? Зараз повільно. Я показував вам ось цей удар знизу доверху, як можна захищатися. Бачите? І таким чином ще звиваєш його. Тобто спіймав ворога на його помилки, швишень. І відразу удар в шею, швишень. Як за допомогою цього удару також можна захищатися? Повільно. Бачите, знов таки злив робиться або б'ється в ногу, в незахищену частину тіла, десь ухожиє, або відразу у шию. Зараз пошвидше. Ворог вражений, вже як ворог для мене нічого не. Зараз покажемо, як козаки володіли шаблею.
Якщо козака поранили під час бою у праву руку, він перехоплював у ліву, працював лівою, як і права. Казали, що шаблю треба тримати у руці як птаха. Якщо потужна схопив, задушив птаха. Якщо послабив, птах полетів. Тому шаблю треба відчувати. Зараз ви побачите. Зараз я намагаюся розрубати цього кабачка на ось ці дерев'яні колоді. Шабля гостра. Тому робити такого потужного удару я не буду. Я тільки зроблю десь на 20% від цього удару. Але зверніть увагу, наскільки шабля входить у цю дерев'яну колоду. Якщо потужно вдарити до всієї сили, то навіть можна як сокирою розрубати її надкіл. Якщо потужно вдарити в людину, можна відрубати руку, ногу або голову. Зараз я цього кабачка розрубаю у козака на руці. Якщо я вчасно не зупиню руку, я його травмую. Зараз, якщо є бажаючий і сміливий чоловік, будь ласка, виходь, я зроблю своє.